Більшість доріг на півдні України в жахливому стані, а деякі просто небезпечні. Одна з найгірших – Миколаїв-Дніпро, яку давно називають трасою смерті. Сьогодні нею проїхався народний депутат Нестор Шуфрич. Він запевняє, мільйони гривень, які виділяють на ремонти доріг, розкрадають. І це в той час, коли у держбюджеті скорочують витрати на соціальні програми, зокрема на виплату субсидій за комуналку, твердить нардеп. Задолженість за по уплаті комунальних тарифів і за енергоносителі сьогодні около 2 мільярдів доларів. Текуча робоча задолженість завжди була не більше 400 мільйонів. Що це означає? Що люди перестали платити. Люди не в состоянии, даже с этими субсидиями, которые, кстати, по сравнению с прошлым годом, на 20 миллиардов гривен меньше. Я задаю вопрос, а что люди стали богаче? За счет чего вы снижаете финансирование субсидий? Надо снизить коммунальные тарифы.